Любов продає домашні курячі яйця на житньому ринку Житомира. Жінка говорить, що зросла ціна на корм для птахів, тому і яйця подорожчали. Сьогодні по 80. Коли ви востаннє продавали, по чому були? 75. А чому зростає ціна на яйця? Тому що корм дорогий. Корм дорожчає, світло дорожчає і все. Вони так і залишаться чи будуть дешевше, чи ще дорожче? Будуть дорожче курини. Володимир продає курячі яйця по 75 гривень за десяток. Будь ласка, а чому ціна зростає на яйця? Як ви вважаєте? Ну, бачите, вже ж період такий осінній, починають вже кури менше нестися. Марина продає яйця українських птахофабрик. Яйця Київська область переважно. Є декілька категорій яєць, значить, зараз вам скажу. Якщо категорія С1 коштує 60 гривень 50 копійок, категорія С2 – якщо були б, то були б по гривень 30. І є ще найвища категорія С0. Зараз кажу вам. Їх наразі немає, але вони були б 61 гривня 50 копійок. Світлана розповіла, що наприкінці жовтня купила у магазині 30 яєць по 34 гривні за десяток. Жінка говорить, що тепер через здорожчання буде вимушена купувати меншу кількість яєць. Це золоті яйця. Сьогодні в котлету вбила, до одного яєчка вбила, тому що немає, висота ж трошки економить, а з'їсти то це і не наївся, яєць нема. Брали 30 штук, зараз візьмемо 15, а коли будемо брати 10, ну без яєць воно сидіти не буде. Навіть були по 70, і то ми брали і їли. Олег Пензен, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, каже, що ціна на яйця залежить від цін на кукурудзу, пшеницю та від експорту яєць. Що сталося за останній місяць? Це дуже просто. 70% вартості яйця – це комбікорм. Комбікорм – це кукурудза. Пішло вже кукурудза нового врожаю. Вона є дорожча. Об'єктивно, тому що цей рік, ну, в дійсності поганий з точки зору врожайності. Так що ті речі є, власне, очікувані. Але у нас з вами загальний обсяг виробництва яєць в Україні є більший, ніж внутрішній ринок споживання. І в реальній дійсності ціна на яйце дуже сильно залежить від експорту. Якщо експорту нема, незважаючи на високу собівартість, ціна є низька. У нас поки що зберігаються елементи перевиробництва. Виробник підтягнув до ціни минулого року, але я абсолютно впевнений, що він не досяг того рівня рентабельності, який він хоче. Надалі воно і буде стримуватися, власне, і загальним обсягом виробництва, експортом. І буде стримуватися купівельною спроможністю українців, тому що воно також не росте. Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.